Вітаю! З вами адвокат Регіна Гусейнова-Чекурда. І сьогодні поговоримо про тему, яка актуальна для багатьох українців, які перетнули українсько-польський кордон на своєму залізному конику. Поговоримо про порушення правил дорожнього руху і про штрафи, які ви можете отримати на території Польщі. Наша читачка прислала нам питання. Перебувала в Польщі під тимчасовим захистом з квітня 2022 року. На власному авто порушила правила. Поліція виписала великий штраф. Я його не сплатила. Зараз хочу поїхати до України. Хвилююся, чи не буде проблем при перетині кордону. Ну, я не баба Ванга, в мене нема такої чарівної кулі, куди я подивлюся і скажу, будуть проблеми чи не будуть. Ну, враховуючи те, що наша читачка навіть не написала, які правила вона порушила, скільки штрафу їй виписали. У будь-якому випадку, давайте пройдемося по найпоширенішим штрафам, з якими стикаються українці на території Польщі. Зараз в соціальних мережах є кілька роликів, коли українка ридає на кордоні перетину з Польщі в Україну, її не випускають, оскільки у неї був якийсь штраф, який вона не сплатила. Це один ролик, а другий ролик, там ситуація ще гірше. Людина їхала без зеленої карти. Скільки в неї цієї карти не було, я не знаю, але штраф їй виписали дуже великий. Отже, перетинаючи кордон з Польщею, у вас має бути страхування, це ваша зелена карта. І не дай вам Боже їздити без неї, тому що якщо ви просрочите свою зелену карту, наприклад, на 3 дні, штраф може складати 1440 злотих. Якщо ж ви будете їздити без зеленої карти понад 2 тижні, то штраф може складати понад 7 тисяч злотих. Тобто зелена карта мусить бути у вас завжди. Ну, звичайно, якщо ви припаркували авто в своєму гаражі або десь на паркінгу, нікуди не виїжджаєте, на цей період у вас може не бути зеленої карти. Але в той день, коли ви приймаєте рішення, що все, я поїду, навіть 1 метр, у вас має бути зелена карта. І це не обговорюється, тому що штраф буде набагато більший, ніж оплата за саму зелену карту. Я зібрала для вас такі штрафи за порушення правил дорожнього руху, з якими можуть стикнутися українці, які приїжджають на територію Польщі. Отже, хотіла би ще сказати, що максимальна сума штрафу, яку зараз може виписати поліцейський на місці, зросла до 5 тисяч злотих. Дійсно, колеги, польські юристи говорять, що з початку 2022 року штрафи значно зросли. Про зелену карту ми з вами поговорили, давайте поговоримо іще про штрафи. Ну, наприклад, штраф за перевищення швидкості. Всі ми знаємо, що в Польщі дозволена швидкість забудованій місцевості, тобто це на території міста, села, населення, пункту, це 50 км на годину. Пам'ятайте про те, що якщо ви перевищили навіть на 10 км на годину, там далі штраф буде 50 злотих. І чим більше ви перевищили, тим більше буде сума штрафу. Якщо ви любите дуже швидку їзду, то мушу вас розчарувати, то у вас можуть бути достатньо великі проблеми. Якщо там, де 50, ви проїхали 100, окрім штрафу, у вас можуть призупинити ваше посвідчення водія. І заборонять вам керувати транспортним засобом на певний срок. І ще б я хотіла звернути вашу увагу на таке правопорушення, яке достатньо часто трапляється і в Польщі, та й в Україні, що ж говорити. Це коли особа сідає за кермо на підпитку. Отже, хочу звернути вашу увагу на тому, що є така дуже тонка грань між правопорушенням і вже кримінальним злочином. Отже, якщо вас зупинили і прилад показав до 0,2 проміли, радійте, вам нічого за це не зроблять, вас відпустять і не відштрафують. Але якщо ви подули в прилад і прилад показав від 0,2 до 0,5, розумійте, що це вже правопорушення і тут покарання можуть бути серйозні, у вас штраф може бути від 50 до 5 тисяч злотих або навіть бути арешт до 30 днів, в залежності від того, що ви там ще по дорозі наробили. Пам'ятайте, що якщо прилад показав понад 0,5 проміли, я вас вітаю, це вже кримінальний злочин. І тут ситуація вже буде набагато серйознішою, штраф буде від 5 тисяч злотих, і тут може бути і реальне позбавлення волі в залежності від ситуації, і тут реально може бути призупинення посвідчення водія на території Польщі від 3 навіть до 15 років, в залежності від того, в якій ситуації у вас виявили цей стан алкогольного сп'яніння.
Ну, ви для себе самі мусите вирішувати, чи сідати за кермо, випивши там бокал вина, але я б радила цього не робити, тому що все-таки будь-який алкоголь послабляє увагу. Ну, це моя особиста думка. І ще б я хотіла звернути вашу увагу на такі речі, як оплата паркування. Не забудьте оплатити паркування, коли ви припаркували свій автомобіль. Чому? Тому що коли ви повернетесь, у вас можуть бути заблоковані колеса і у вас може бути штраф на передньому склі вашого авто. І штраф зазвичай набагато більший, ніж ті злоті, які ви могли заплатити за годину чи за дві, поки ви були припарковані. І ще хочу застерігти вас від такої звички, яка часто буває в українців, ставити свої авто на місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю. Вони позначаються таким голубим кольором з позначкою білого візочка такого інвалідного. Тому що тут одразу штраф буде від 800 злотих, і вашу машину навіть можуть просто евакуювати, і ви ще будете сплачувати за евакуацію і утримання вашого авто. Отже, приїжджаючи до будь-якої країни, в тому числі і Польщі, я раджу ознайомитись з правилами дорожнього руху і з тими штрафами чи покараннями, які можуть очікувати вас, коли ви ці правила порушите. А більше моїх юридичних консультацій, більше взагалі на цікавої інформації на нашому порталі sestry.eu.